Добрий день, шановні колеги. Хотів би привітати всіх учасників цього засідання. Дуже символічно, що він проходить в той день, коли ми святкуємо 15-річчя заснування нашого інституту, який очолює Валентина Олександрівна. Хочу побажати всім колегам, працівникам успіхів і подальшого розвитку. Також, мабуть, теж символічно, що ця конференція проходить в той час, коли вся країна готується до святкування 30-річчя незалежності. І я думаю, що якраз є час і нагода сказати про ті проблеми, які є в системі професійної освіти, які нас очікують, і ми як організація роботодавців, як конфедерація могли б поєднати зусилля. Хотів би, колеги, привернути вашу увагу до того, що час міняється. За останній рік практично поновились і осучаснились нові види зайнятості. Якщо ви подивитесь сучасний трудовий кодекс, там, до речі, зможете знайти нові статті, які говорять про те, що в Україні запроваджено такі нові види зайнятості, як надомна робота, як дистанційна робота. В найближчий час, мабуть, буде запроваджений такий нова форма зайнятості, як контракт з нульовою зайнятостю і домашня робота. До чого я це все веду? До того, що ці нові види зайнятості, вони потребують і нових сучасних компетенцій і кваліфікацій. І хотів би звернути увагу і всіх учасників конференції на те, що бізнес починає все більше і більше не вимагати, а можливо просити систему освіти навчити наших дітей, майбутніх працівників, так званим soft skills, навикам, які допоможуть осучаснити і зробити їх більш конкурентними на ринку праці. Про що я говорю? Ну, наприклад, дистанційна робота. Дистанційна робота, вона вимагає практично нових комунікаційних навиків. Це цифрові технології, це здатність організувати свій робочий час. Це робота в умовах невизначеності своєї зайнятості, здатність до саморозвитку. І, до речі, багато роботодавців, починаючи говорити про компетентність, це здатність зберегти своє здоров'я і заняття спортом. Тому що під час пандемії, під час карантину, коли люди знаходяться на самоізоляції, підтримання свого здоров'я – це теж не менш важлива компетенція. Коли ми аналізували нові компетенції, які потрібні для тієї ж надомної роботи, ми взяли, наприклад, професію швачка, яка могла працювати віддалено, які їй потрібні нові компетенції. Це здатність вести облік своєї продукції, так званий такий невеличкий бухгалтерський облік, знову-таки планувати свій робочий час. По-іншому ставитись до охорони праці, знову-таки до тих цифрових технологій. І таких навичок ми бачимо достатньо багато, десь 8-10 ключових. Але де ми бачимо проблему? Ми бачимо проблему, що ці м'які навички чи компетенції, вони не стали обов'язковою для викладачів. Ми розуміємо, що треба навчити викладачів. І тут ми бачимо нашу спільну роботу інституту і конфедерації роботодавців дати це все, методичний цей матеріал, допомогу, той міжнародний досвід, який в нас є, і ми готові до цієї роботи. Тобто, підводячи першу частину свого привітання, виступу, хотів би наголосити, що ми дійсно, давайте поєднаємо зусилля, якісь спільні проекти чи спільні дослідження і головне впровадження цих м'яких навичок у повсякденний навчальний процес. Друга проблема, яка зараз стає не менше, це все-таки престижні професійні освіти. Нас дуже збентежило те, що в 2020 році до системи професійної освіти вступило тільки біля 100 тисяч дітей. Тобто практично в 2,5 рази за останні 10-15 років у нас впала, скажімо так, кількість абітурієнтів. Це дуже тривожна тенденція. Ми розуміємо,
деяких цих проблем і хотіли, щоб ми, можливо, поєднали абсолютно деякими конкретними кроками. Я розумію, що кардинально вони ситуацію не змінять, але це практичний крок. Ми буквально тиждень тому звернулися до прем'єр-міністра, до Офісу Президента, Голови Верховної Ради, всіх фракцій з пропозицією на внести в бюджет, проєкт бюджету на 2022 рік, пропозицію підняти вдвічі стипендію учням професійно-технічної освіти. На наш погляд, несправедливо, коли діти не самих забезпечених сімей отримують 490 гривень стипендії, учні коледжі і технікуми 980, а вищі навчальні заклади 1660. Я думаю, що нам треба терміново цією проблемою зайнятися. Я думаю, що спільно разом ми б могли змінити цей негативний тренд. Друга проблема – це зарплати педагогам, які працюють в системі професійної освіти. Теж, на наш погляд, несправедливо, коли педагог в середній школі отримує практично вдвічі більше, ніж педагоги, які в системі професійної освіти. Я розумію, це невеликі кроки, але дуже знакові для самої системи, для абітурієнтів. Якщо ми такими кроками будемо разом рухатися, все буде чудово. Третій напрям, який ми теж ініціюємо зараз активно зайнятися, я знаю, що інститут і Валентина Олександрівна цим теж активно займаються, це підручники для системи професійної освіти в електронній формі. І наступний крок – це в електронній формі з доданою віртуальною реальністю. Особливо це зараз іде актуально, коли часто навчання йде в системі онлайн, і коли ми не можемо показати, особливо для дітей чи учнів, які займаються, скажімо так, технологічними професіями, і ми думаємо, що віртуальна реальність, додана віртуальна реальність, вона значно скоротить цей шлях, коли учень не бачить реальних інструментів, не бачить технологій в рахунок віддаленості, але це могло змінити. І знову-таки тут проблема, це знову-таки бюджет на навчальні посібники, людей, які б це знали, особливо кодифікація цих підручників в електронній формі по всім професіям. Тобто все-таки теж великий крок, але я думаю, що він теж дозволить підняти нам престижність і самої професійної освіти, тому що діти повинні вчитися сучасними технологіями. Я думаю, такі кроки, якщо ми будемо спільно реалізувати, то якийсь певний цей негативний тренд можемо разом змінити. Ще раз хочу подякувати за можливість виступити перед вами, побажати успішної роботи конференції і запевнити, що Конфедерація роботодавців завжди буде допомагати як професійній освіті взагалі, так і інституту, який очолює Валентина Олександрівна напряму. Дякую, успішної вам роботи.